Від початку року до токсикотерапевтичного відділення лікарні швидкої медичної допомоги доставили 12 людей з ознаками отруєння від грибів. Одна людина померла. Житель Первомайська разом з жінкою пішли за грибами до лісу, збирали гриби, знали, які гриби збирати, розбираються, відварили, підсмажили, з'їли і, на жаль, тошнота, рвота, болі в животі. Пронос були госпіталізовані до Первомайської центральної районної лікарні, звідки через добу доставлені до міста Миколаєва токсикологічне відділення. Хворий знаходився в реанімації, надавалася вся невідкладна допомога, дезінтоксикація, гепатопротектори, але, на жаль, його організм не справився з цією задачею. Станом на 6 листопада у відділенні залишається одна людина з отруєнням. Марка та його маму вже виписали. Родина збирала гриби та перевіряла через інтернет, чи є стівні. Виявилось, що зібрали строчки. Гриби посмажили, попередньо не проваривши. Знайшли ті гриби, які з вигляду нібито їстівні, але вони виявилися неїстівними, тобто, можливо, двійники. Потім вже стало погано, коли ми почали їсти. Здужання, слабкість, сонливість. Серед випадків отруєння грибами з'явилися нові клінічні показники. Гриби – це не новий вид, клінічна картина, яка характерна для отруєння. Раніше у нас не спостерігалися такі отруєння. Тобто клінічна картина виникає через півгодини, навіть 15-20 хвилин після того, як людина з'їла гриби. Наступає сонливість, слабість, недомагання. У молодих людей виникають судоми і кома. Як кажуть люди, які збирають ці гриби, то це у нас сторчки, козлята, і взагалі їх описують у вигляді зонтика. На перший погляд, це гриб-парасолька. Проте у справжньої парасольки на ніжці має бути спідничка. За словами лікарки-токсиколога, який ми показували цей гриб, це один із різновидів мухомора. Одного маленького шматочка достатньо, щоб отруїтися. Інкубаційний період від 6-8 годин до 48 годин. Тобто, якщо на протязі минулої доби або позаминулої людина вживала в їжу гриби, тобто можна зв'язати це з отруєнням грибами. Виникає тошнота, блювота, пронос, болі в животі, може бути навіть підвищення температури. І ці симптоми вони заставляють людину звернутися за медичною допомогою. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.